Є два ключові фактори, які впливають, я думаю, що на такий на його позицію зараз і певний розворот. По-перше, не дуже успішна, скажімо так, кампанія військова в Ірані, тобто не вийшли Сполучені Штати однозначно переможцем з цієї війни. По-друге, наближаючися вибори, які будуть вже в листопаді, йому потрібно прийти до них з якоюсь перемогою. І якщо це буде перемога, наприклад, закінчення війни в Україні, то це також буде впливати на електоральні бали всередині країни для республіканців. Ну і плюс американці завжди хочуть бути на боці тих, хто сильніше, і тих, хто виграє. Зараз карти на нашому боці. Зараз ми якраз таки досягнемо цілей і в Москві, і по всій Росії, і власне зупинили просування росіян на сході на лінії фронту.